23 прикарпатських волонтерів нагородили відзнаками президента України за гуманітарну участь у антитерористичній операції. Почесні нагороди доброчинцям вручили в облдержадміністрації. Кожен з них вносить свою вагому лепту у допомозі бійцям. Зокрема, волонтер Анна Гранжай спеціалізується на психологічній реабілітації тих, хто повернувся зі сходу. Волонтерством я займаюся з часів Майдану практично. І була психологічна служба спочатку Майдан, пізніше благодійний фонд «Франківський опір». Допомога бійцям потрібна завжди. А їх повернення до цивільного життя, до нормального життя після умов війни – це є дуже важливо. А іменно психологічна реабілітація, фізична реабілітація дає дуже багато, особливо після повернення з зі сходу. Пішов у волонтери, бо не міг просто сидіти і чекати, каже удостоєний відзнаки Володимир Рожнов. Я просто дуже добре пам'ятаю, як дід мені розповідав, що ніякого більшого ворога нема, ніж Росія. Я в цьому переконався в 14-му, в 13-му році, вже напряму. І зрозумів, що якщо ми будемо сидіти, то у нас буде чекати та сама доля, як і 19-го року, як і 33-го, 37-го, 47-го і так далі. Шукали і дотепер шукаємо спеціалістів, психологів, масажистів. Волонтер громадської ініціативи Галичини, вчителька з Яремчанщини Богдана Дедерчук, залучала до волонтерства і школярів, зокрема до плетіння маскувальної сітки. Пригадую такий випадок, що коли ми одного разу плели маскувальну сітку в одній зі шкіл, вона виявилась досить великою, і діти сказали, що дуже довго будемо її плести, давайте швидше, тому що ми поки зробимо цю роботу, війна закінчиться. Хотілося б, щоб дійсно це сталося так, щоб війна швидше закінчилася, і це би було найбільшою нагородою для нас всіх від Бога. Загалом почесні відзнаки президента України отримали представники громадських організацій та благодійних фондів, таких як громадська ініціатива Галичини, Сила Прикарпаття, Франківський опір, Допомагаємо Україні разом, Народна рада Прикарпаття та кікбоксинг проти наркоманії та дитячої злочинності. Олександр Букатюк, Ігор Попик, ТРК «Карпати».